Трансмісія теж традиційно цій порі у ваших телевізорах, і сьогодні ми на привітних землях Остерайщини. В останнім часі Шкода трошки знизила планку своїх автомобілів для більш демократичної аудиторії, але саме новий Суперб має довести, що народно-автомобільні корені Шкода мають в першу чергу акцент на купівельну спроможність. І саме для цього нове покоління, точніше оновлене покоління Шкода Суперб виходить в тому числі і на український ринок, і відразу з кількома цікавими версіями. Бажання привести купівельну спроможність до адекватного ринкового рівня – це, очевидно, головний акцент оновлення Шкода Суперб. Правда, тут вступають в гру європейські моральні цінності. Хоча на українському ринку за рік продається стільки ж Супербів, скільки, наприклад, Фордів Мондео або Тойота Королла. Але оновлений Суперб може змінити тенденцію, при тому, що оновлення не стільки технологічні, скільки ментальні. Практично незмінні габарити – 4 метри 85 сантиметрів, і зміни в дизайні оптики та радіатора, а також новий формат задньої частини і свіжа колекція колісних дисків в розмірі від 16 до 18 дюймів. Суперб став виглядати цікавіше, при тому, що генеральна структура автомобіля не змінилася, адже чеський ліфтбеко-седан з подвійним форматом багажника – це своєрідний перехід в досяжний бізнес-клас. А значить, оновлення має привернути увагу тієї частини водійського соціуму, яка мислить в категоріях німецького бізнес-сегменту. І не тільки з рівнем опцій чи наявністю цінних порід пластику, а й в тому числі за моторно-трансмісійною модою. Саме в такі руки має потрапити Суперб. Наразі у нас в руках дволітрова турбодизельна версія нового Шкода Суперб з механічною шестиступеновою коробкою передач, повнопривідна, але про повний привід дещо пізніше. Наразі про саму коробку. В коробці з'явилися оновлення. Судячи з усього, більш еластичні налаштування гідротрансформатора, тому що примикання набуло дещо аудівського присмаку, дуже чітке, соковите і дуже з класним звуком перемикання. Перший і показовий факт. Для українського ринку буде представлено тільки 3 з 8 двигунів оновленого Шкода Суперб. Два бензинових – 1,8 TSI на 160 кінських сил та найпотужніший 3,6-літровий атмосферник на 260 коней, плюс один турбодизель – саме цей дволітровий на 140 сил. Вибір, до речі, адекватний. Суперб будуть збирати на заводі Єврокар в Україні, тому митні збори на ціну впливати не будуть. Хоча в пропозицію можна було б додати дволітровий бензиновий мотор на 200 кінських сил. Наш менталітет все ж таки любить, коли розміри посилюються потужністю. Коробки передач будуть дві. Дуже соковита шестиступенева механіка і робот з подвійним щепленням DSG. На жаль, повнопривідної дизельної версії не буде. Але на сцену, на вимогу ринку, виходить інший показник – економія. Шкода активно наголошує на економічності та екологічності моторів для нового Суперб, зменшення викидів CO2 і рівня витрати пального. Тому дизельний варіант так само стратегічний, як і 1,8-літровий бензиновий. Рівно 100 кілометрів трасового ритму на Шкода Суперб з дизельним мотором виводить нам наступну інформацію. Середня витрата пального 5,2 літра. Для автомобіля масою майже 2 тонни, такими габаритами і такою кількістю опцій, це справді той економічний акцент, який буде грати у наступній експлуатації. Європа, яка замість джипів активно споживає габаритні універсали, отримає у вигляді оновленого Суперб якісний і безшумний транспорт. Враження від керування насичені відчуттям солідної роботи над ходовою. Суперб рулиться так, як повинен рулитися бізнес-клас, але підвізка розрахована на європейський рівень доріг. Зате налаштування керма і контроль за кренами кузова просто ідеальні, навіть краще за Volkswagen Passat. І це теж аргумент з точки зору оновлення. Тим більше оновлення, в тому числі і кузовного. Якщо ви раптом не помітили, то ми змінили формат. Не просто колір салону, а формат кузова. Цей кузов при однаковій колісній базі створює два різних автомобіля з одного Шкода Суперб. Суперб в кузові універсал і під назвою комбі – це абсолютно інший автомобіль, якщо порівнювати його з седаном або, як його називають, лімузином. І не просто через різний багажник, а ще й через різну розваговку і різні двигуни.
Універсал Суперб Комбі – це дещо інший транспортний засіб. Сам формат вже видає призначення, адже традиційно Суперб пропонує величезний салон і колосальний багажник. 595 літрів у седана і 633 літра для універсала. Причому, якщо скласти задні сидіння, то об'єм збільшується втричі – до 1820 літрів. Салон оновленого Суперб отримав нове оформлення центральної панелі та приладів і нові опції, зокрема систему управління багажником Twin Door із салону, навігаційний комплекс Columbus з GPS-сканером трафіка і пробок, систему допомоги при паркуванні Parking Assist і нові комбінації матеріалів та кольорів салону. Нове кермо з двома блоками управління мультимедіа і круїз-контролем, телевізійний тюнер і кольоровий TFT-дисплей. Прогресивний роздільний клімат-контроль і нові сидіння. Суперб чітко орієнтований на роль флагмана, тому допоміжних систем і опцій буде дуже багато, як і можливості комбінувати різні рішення в салоні та різні двигуни. Взагалі ж стиль інтер'єру Шкода Суперб добре лягає на нашу специфічну аудиторію. Класична композиція приладів, чіткість оцифровки і шрифтів плюс інтеграція прогресивних опцій, а також замшеві сидіння і додаткові плюшки у вигляді розважально-оглядових опцій. Тому візуальний висновок, який напрошується в цей блок, салон Шкода зробив крок від стилізації а-ля Volkswagen до менталітету а-ля Audi. А тепер про динамічну різницю між універсалом та седаном, який Шкода гордо називає лімузин. За рахунок ваги на задній осі, підвіска універсала відрізняється налаштуваннями в бік посилення і зменшення відбою. Звісно, універсал витрачає більше пального, в тому числі за рахунок об'єму кузова і парусності. Але у випадку з Суперб різниця невелика, тим більше на дизельних версіях. Універсал – це більш плавний ритм з точки зору комфорту, але є і практичні особливості, наприклад, видовжені мертві зони в бокових дзеркалах. Насправді ж, дволітровий дизельний Суперб Комбі – це колосально комфортний автомобіль, навіть попри габарити. Шумоізоляція викликає щирий респект, а маневреність не викликає труднощів. І це заслуга підсилювача керма – дуже соковитого і пружного. До речі, налаштування цього керма можна міняти від спокійного до активного режиму, і якраз на універсалі з його специфічною задньою частиною зміна режиму для керма більш відчутна. Витрата 140-сильного мотора з ручною коробкою, 5,8 літрів із кондиціонером та завантаженням двох співробітників трансмісії, двох кофрів з технікою і двох чумайданів, які вільно розташувалися всередині авто. Механічна коробка шестиступенева, і якщо перші дві швидкості видають усі 320 номів потужності на розгоні, то останні дві швидкості практично не впливають на розгін, зате дають економію. І між іншим, 10 секунд до сотні і максимальні 210 км за годину для такого масивного універсала – це дуже непогано. Якщо за динамікою і седан, і універсал аналогічні, то за відчуттям і місією – це дві різні машини, які втім називаються однаково «Суперб» і готуються до українського виходу вже у вересні. Саме таким різностороннім і різноформатним, і дещо з новим акцентом виглядає оновлений Шкода Суперб, який вже невдовзі з'явиться на українському ринку. І точні дані про ціни та двигуни ми дізнаємося трошки згодом. А поки що ми, а значить і ви, отримали перші враження від цього автомобіля. І ще раз нагадуємо, що ми не намагаємось просунути автомобіль, ми намагаємося розкрити його місію для вас. Вибір буде за вами, а за нами буде наступна програма «Трансмісія Тест», але вже наступного тижня о цій же порі на цьому ж каналі.